ти уникнеш цього. Лише здобудь потрібні знання та отримай необхідні навички. 204 години теорії та 40 годин керування машиною допоможуть тобі стати професійним водієм. Автошкола «Автомобіліст» Університету Україна надає тобі таку можливість. Пройди якісну професійну підготовку водіїв. Отримай сприятливі умови для навчання. Пізнай кваліфікованих викладачів. Скористайся сучасною матеріально-технічною базою. Навіщо тобі проблеми на дорогах? Телефонуй і приходь негайно. Ми зробимо все, щоб ви, закінчивши нашу автошколу, почувалися за кермом упевнено. Завітай до 302-го кабінету першого корпусу університету. Подробиці дізнайся за телефоном 424-94-33, 221-47-17 або 097-421-75-11. Автошкола «Автомобіліст» – твоя перепустка у світ професіоналів.